Це один із 8 пунктів вакцинації від COVID-19. Знаходиться він у селі Гвардійське Хмельницького району. Завідувач амбулаторією та лікар, який проводитиме огляд пацієнтів перед імунізацією, Олексій Пиріжок показує, чим оснащений кабінет щеплення. Запевняє, в амбулаторії є все необхідне для вакцинації. Сумочка для невідкладних станів, у нас є всі необхідні ліки, є холодильник для зберігання вакцини, є для транспортування сумка холодильна. Я оглядаю, беру інформовану згоду на щеплення, надаю дозвіл. Помічниця сімейного лікаря Світлана Коваль формує списки та реєструє пацієнтів на щеплення. Моє завдання полягає в записі в медичній інформаційній системі Medics, тобто я записую людину на прийом. Після того я скеровую її на проведення щеплення, потім вона приходить до мене, її проводить медичний працівник і спостерігаю за станом після ін'єкції. Наразі в амбулаторії очікують на 150 доз вакцини «Ковідшилд», говорить Олексій Пиріжок. На імунізацію записалося 19 осіб, додає лікар. Списки будуть таким чином складатися, щоб не було розливу. Вакцина буде використовуватись на даному етапі, вакцина «Ковідшилд», 10-дозні флакони. І ми плануємо в день вакцинувати в середньому близько 30 осіб, наші такі потужності розраховані. Будемо старатися, щоб красти 10, 20, 30, 40, щоб не було розливу. Головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Світлана Лукаш розповіла Суспільному, як розподіляли вакцину від COVID-19 по пунктах щеплення. Зібрали інформацію по бажаючих по районах і відповідно пропорційно до цього розподілили вакцину. І плюс з урахуванням того, де мобільні бригади і пункти щеплення, а де немає мобільних бригад, відповідно трохи менше вакцини отримають. У стаціонарних пунктах щеплення вакцинацію проводитимуть усім охочим, незалежно від місця реєстрації, каже Світлана Лукаш. Тобто, якщо людина, в неї заключена декларація, вона або не заключена декларація, або вона просто приїхала там в Деражню і хоче там вакцинуватись, вона може туди перезвонити, її запишуть, відповідно до етапу її викличуть. Записатись на вакцинацію можна, зареєструвавшись на порталі «Дія», зателефонувавши на кол-центр Міністерства охорони здоров'я або повідомити про бажання вакцинуватися свого сімейного лікаря, нагадує Світлана Лукаш. Де у Хмельницькій області розташовані стаціонарні пункти вакцинації від COVID-19, ви зараз бачите на екрані. Загалом до п'ятого етапу вакцинації на Хмельниччині планують відкрити 63 пункти щеплення, каже Світлана Лукаш. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.